глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Генератор випадкових слів – українська Псакі, позашлюбна дочка Кличка. Та що говорить з вітром – це лише найдобріші з епітетів, якими нагородили народного депутата Мар'яну Безуглу, яка стала зіркою українського телебачення. Виявилося, що в команді Зеленського є люди набагато смішніші за нього самого, професійного коміка. Спочатку українці думали, що будучи новачком у політиці, дівчина просто хвилюється та губиться, коли виступає у телестудії. Але потім швидко зрозуміли, що вона така й є. І тепер поява Безуглої в телевізорі сприймається як початок шоу, що парадує та компрометує нинішню владу. Тим, хто голосував за «Слуг народу», стає просто соромно, а їхні опоненти відверто потішаються. Навіть телеведучі на силу стримують сміх і часом спеціально тролять Безуглу, яка й не здогадується, що її запросили саме для цього. Так, наприклад, показовим був недавній виступ Безуглої у програмі Наташі Влащенко, у якій Безугла не змогла відповісти на елементарне запитання телеведучої. Телеведуча програми Наталія Влащенко запитала Безуглу, скільки країн входять до НАТО. «Прошу не ставити конкретних питань, бо ми говоримо безпосередньо про те, що відбувається. Коли я вам відповідаю на одне, друге, третє – це своєрідні журналістські провокації», – відповіла нардеп. Влащенко припитала, чи на думку Безуглої є питання про кількість країн у НАТО провокаційним. Нардеп відповіла «так». Ну, схоже, Мар'яні взагалі не можна ніяких запитань ставити, для неї все провокації. Але чи не грішно сміятися з таких людей? З'явилися публікації, в яких стверджується, що Мар'яна Безугла нібито страждає на аутизм. Або, кажучи сучасною мовою політкоректності, вона людина з особливими потребами. Втім, поки що це лише чутки та здогади, які не мають підтвердження без відповідних довідок. До того ж, аутизм і недоумство, тобто обмежені інтелектуальні можливості – це дві абсолютно різні речі. Але в будь-якому разі вони не можуть бути приводом для дискримінації та глузувань Україні, що рухається у світле європейське майбутнє. Однак у випадку з Безуглою ми бачимо приклад недуги зовсім іншої, так званого політичного аутизму. Ним тією чи іншою мірою страждають багато представників українського політикуму, які принесли з собою у владу особисті проблеми. Просто у Безуглої він виражений найбільш яскраво, будучи обтяженим мізерним багажем знань та невмілим, використанням набору чергових реплік. А ось політичний аутизм – це вже привід для гострої критики, оскільки він загрожує безпеці суспільства і держави. Особливо, якщо такі політики беруться реформувати головну спецслужбу країни. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.